И всем добрый день, с вами я, Фроуси, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт, потому что это уже друга серия нашего летсплея. И я накопирую Крипера 2004, и, кстати, я зараз говорю на микрофон Фифайн. Так. А мне вообще на записи что-то? Вы вычите. Алло! Алло. Так, вы меня чуете, кишо, да? Короче, говорю я зараз на микрофон Фифайн. И всем доброго дня, это Майнкрафт, друга серия. Если вы меня не чуете, то вы лихи. Ладно, я шучу. Вы хорошие люди. Так, поехали. Я маю теперь говорить с вами вот так. И у меня пару сердечек, и у меня немає ежи. Але у меня есть рак курятина. Значить, у мене є їжа, але нема топлива, але у мене є доски, але у мене є кірка, або цесь. Так, то коротше, плавимо кірку. І давайте зваримо курятинку. Смачно. А давайте глянемо. Незер кварцева руда, вона вообще змінилася чи ні? Так. Яйця вообще не помінялися. Ну все равно, це є. Я оцьому текстуру паку дуже вдячний, тому що. Подожди. Я вдячний цьому текстуру паку, тому що. Він покращує мій Майнкрафт тим, що я уже. Все? Чого? У мене ж була тільки що курятина і кірка. Алло. Де моя курятина? Я її вже з'їв чи що? Так, коротше. Ми тут остановились, і я хотів тут супер-мега-дом зробити. Спочатку зробимо оце офігітельне дерево. Бо мені лень. Ми зробили. Так, це хай буде дерево, хай це буде частина нашого маленького. My small home. Подождіть, я зараз перевірю. Отак, мене чутно, да. Алло, лал. Коротше, ви мене зараз чуєте, так, я поняв. Я зрозумів, що ви зараз мене чуєте, але подождіть, але, якщо я так буду, якщо я отак буду, мене буде погано чути, але в Майнкрафті буде великий звук. Давайте я трошки понижу звук. Давайте до 15. От, тепер мене так само чути, як і звук в ігрі. Це ідеально. Так, чуєте? Ой, стойте. Да, норм. Так, короче, як ви зрозуміли, ми зараз маємо строїти дім. Яке строїте? Ми не строїмо, ми будуємо свій дім. Боже, я можу говорити по-українськи. Динамік пустка. Так, короче, це текстур пак, як в типа відосах таких. Короче, фіг знає. Не знаю, як вам об'яснити, але це типа в відосах от оригінального Майнкрафта є такий текстур пак. Так, зрозумів. Так, чуєте, подожди. Ідеально. Мене чутно і вам нормально. Не знаю, чуєте. Давайте ще даже понижимо. Давайте. Опа. Або ладно, нічого не змінилося. Давайте до 5.
От. Тепер мене чутко даже краще, чем звуки вижу. Але вони мене чутки. Саме. Бебе. И, типа, можно вот тут такой дим. Тут такие монстры, которые будут плыть сюда. У меня тут таки будет секретно. И секретно. Чарівне місце. Бо я тут можу ходити по кувшинкам, і вони не топляться. Типа, такий дім. Але ладно, давайте просто. Я просто так кажу, я не просто розставлю. О, так прикольно буде. Правий. Така назва. Ні, тут не буде ставити, бо монстри пройдуть. Так, квітки вбираємо, я не дівчинка, щоб дивитися на квітки. О, давайте ось це дерево, це не добре буде. О, п'яно. Квіти, вставимо це дерево. О, палки, вот это прикольно. О, я... Просто будет у нас листва, только... Ладно, и как-то листва, реально. Тупо эти кубики. Кубики, эти все. Нормально, не будет. Так, давайте... Сходники пробуем. Тут у нас три блока. Ну, как раз здесь. Так, короче. Блин, не идеально. Заведу, и я понимаю. Тут. Ну, идеально. Имба. Ну, честно. Это имба. Имба, це. Так, подождите. У меня пауза. Так, все. Все технические неполадки я вирішив. Але дивіться. Все, красивый хлопчик. У меня красивый дім. Я вам кажу. Це нічого не значить. Все. Полицейскому красоты я ничего не скажу, не бійтеся. Мене не оштрафують і не буде відоси. Ой, будуть відоси. А. О, це бомба. Куди ви поперли? Це мій дім, все. Ну не мені, давай, не подавай, ти дай. Ти теж іди на. О. Де я? Іди. Лохи, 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 лохи. Чи ти? А мені лодку не жалко. Коли вони сидять собі в лодці. Ха! Лохи, лохи! Я геній! Я геній! Я геній! Ви бачите? Зомби! Скелетрон!
Не стрёмно. Чё-то не треба. Мне треба стіна, але мені треба і дерево. Понимаю. Я не хочу те, то виходить, мені якось треба зараз іти. Але в мене лоу хп. Що мені робити? Типа, щоб такого не було, то... Давай ти десь тут, а... Це чи там? Що ти за лава? Що ти за звуки? Чуєте, що там лава висуває? Так, коротше. Наша ціль — це дерево. Така, дуб. Але... У нас є і все дерево. Але ми його не хочемо робити. Але... Коротше, розуміло. О! А я думаю, що це якесь друєвоче дерево одного неї. Так, давайте... Кстати, у нас є шпорт, вроді би, якби. Типа... Від неї трохи... Ні, ну це геніально, блінський, в мене нема желіза, і причому... Чуєте, глянемо? Мене чутно? Да, мене чутно. Так. Ні, ну це вообще геніально, ну це як? Ну тут не. Як це вообще возможно? Ну ладно, хай собі стоїть, я не знаю. Коротше, по-перше, нам треба вбити тих зомбі, бо вони мене закалібали. Це прям. Ладно, зараз це технічні неполадки. Коротше, мені там це телефон позвонив, я сказав, що не вийду гляти. Так, коротше. Вообще бомбезом. Вообще один собак задовбал уже. Задовбал. Зараз забор крафтить. Я ще не тут забор. Нет, кирка, нет, не надо. Ладно, надо сохранять, пофиг. Гнилая плов! Какие смачные. Никого такого не бачу, кроме Цоя. Вкусные зомбинята. Давай. Так, чисть. Получается. Так, це зробимо цю землю, бо мішає капець. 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 Забори. Лодки. Коротше, що ще можна. Що ще можна. Динафі. Та не буркайте в мене під вікном. Блинські, задубали. Задубали вже муркати. Мурка. У мене мурки нема. Так, коротше. Я вам кажу. Вільна. Тому що, а де вход? Так. Попець. Сість. Друге. Бам. Біжимо, коротше. У мене є забіг? О, встав. Чуєте? Сразу. Бам. Чуєте? Три.
Кто там же мне 30, кто треба, о боже. Зараз у мене така квартира нормальна. Квартира на винос. Бесплатна. Але платна. Бо я платна. Бо ба. Так, земля в иллюминаторе. Это же земля. Земля. Да. Ура! Роблокс. О нет, Роблокс. О нет, это же Роблокс. Роблокс. Он. Так, короче, ставим уколы. Ха-ха-ха, а я под печкой не буду ставить. Все. Я такой криминал. Я такой криминал. О, добрый день. Ты что, полиция? Они не арестовывают. Я крал сухарь. Да я не крал сухарь. Честно вам скажу. А что вы считаете, что я крал сухарь? Пойди тут мене, страшний дядя. Пойди тут мене, дядя. Отойди нафиг, я сказав. Дитей на 40 днів. Зрозумів? Це що, це безпреділ. Дядя, не йдіть нафиг. Ой, дружечка. Такі мальчики, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Иди нахер, дядя, будь ласка. Бо я дядя. Я не люблю дядя. Дитоля. Дитоля, встаньте, будь ласка. Дитоля, ну ты вообще не... Ты не припомнишь? Ай-яй-яй. О, стойте, у мене є ідея. От така. Що у мене є ідея? Що? Що це є? Я не приколі. І вам не сьогодні. Побачимо. Обтрутіть, будь ласка, колишнє пространство, бачите? Придіть там. Дітоля, ай-яй-яй, який мені. Так чуйте, мені взагалі треба дерево. Дерев'яшку треба, понімаєте? Дерев'яшку. Дайте мені дерев'яшку, Дітоля. Ай-яй-яй, який непомодарний. А я йому кажу, де купляю. Потім було 30, а потім йому було 1. Потім я зорів сама. А потім... Що це вообще ненормальне? Вообще ненормальне, які-то люди вообще. Які-то зеленые свиньи. Зеленые свиньи называются акулками. Чому вони огурки? Вони ж не огурки. Так, короче. Я вже задобався бути тупим. Так, короче. Палку крафтим. Потім. Кашлюю. Потім. Я біжу на хату, потім я вбиваю дітоню, ай-яй-яй. Дітоню. Що там є дітоню? Дітоню. Ладно, дітоню. А ні, то не дітоню. Тупо сранчик!
Франчик, иди нафиг. Ты не твой батько. Франчик, иди нафиг. Витовый, убери своего сына. Я пришел брал. Видите, у вас уже приставучий. Бачите, який... Так, давайте нам тут зробимо кам'яний меч. Давайте порізьмо донизу донизу. Їдемо. Так, зробили меч. Так, Вітоля, не нападайте зарані, я зараз вам нападаю. Так, коротше, у мене є залізна. А, це кам'я не було, то ви здіваєтесь, я вже думаю, я... А мало це залізний, не пам'ятаю точно. Так, а де? А де обосранчик? Обосранчик, ви де? О, добрий день. Я скупаю, я Арифейн. Вам чимось допомогти? До побачення. Дякую за послухання. Так, ви вже задовбали, якщо чесно. Давайте я вас розподілю по других групах і поставлю сюди лодку, щоб ви були поближе, якщо що. Але я вас вже тут тримаю, я не поїсти до роботи. Бо я її заслужив. Або... Давайте отак. О! Картоплю я випалив. Все, я фермер. Пішли, бо я фермер. Довбана. Довбали вже ваші сволоки. Коротше. Краще нема. Ні, ну це що? Зомбі-апокаліпсис. Я на А4, щоб таке знімати. Ти сьогодні. Знаєш, до чого ти маєш піти? Ти маєш піти. Поняв? Погані ви такі. Ай-яй-яй, я вам мало нажалуюся. Ти сьогодні до могили. Скажу пару приємних слів. Ай, які ви неприятні зомбі. Повилазили своїх могил, тепер бородьте і мене б'єте. Ай-яй-яй, як мені стидно. Ну, а тільки вашу плоть приємно їсти. Так, коротше, у нас є доступність, знаєте, що зробити? Чого це ж Ендермен? Це Слендермен! Ким з'єднуть тут вообще Слендермен? Слендермен! Та що тут вообще заділося? Так, алло. Господи, та ви, якщо чесно, так заколебали. Якщо чесно. Ідіть нафиг, ваші срані. Чому ви ж... Ви, по-моєму, в землі взорвалися. Коротше, просто вони мене задубали. Як вам сказати. Мені ще й дерево розрушили. Тепер в мене ще й нічого реалістичного нема. Мені ще й плитку зірвали. Як вам сказати. Я зараз не просто не радий. І не просто злий. Я зараз в такому шоці, що я навіть говорити не хочу. Та господи, ну я строїв цю хату 300 років, а ви тут прийшли типа. Привіт, пока. Все нафиг. Так, коротше, у мене є запасний план, звісно. Але нікому не розказуйте, добре? Секретна інформація. Так, коротше. Получається, може тут ще щось плаває, але... Я таких рибок не поймав. Так, немає всяких тут рибок.
Че, реально, Миша перервал. Так. Даже не видел кусочек с ней. Это вообще кисло. Так, короче. Чего нема полублоків землі, не знаю, але я зробив отаке, во, бачите, закрию оте, і мені ніхто не помішає. От і все, я все прикрив, і тепер в нас є хата, але половину состоящий із гавна і палок. Але в нас є... Чим восстановити? Так. Так, короче. Спочатку давайте краще отак зробимо. Потім якось ще щось придумаємо. Так, виходить, мені ще треба кусочок. Криси. Відірвало мені кусочок мого прелісного доміку і ще й нафіг ще й зірвалися в мене прямо під порогом. Так, коротше, пішли за залізом, бо мене це вже задовбало, якщо чесно. Залізо. Це вже залізо є. Чому на цій версії так багато заліза? Я вже мільйонер, нафіг. У мене вже залізна кірка. Типу, ну... Чуєте? Та ні, це не геніально. Так. Я так зрозумів. Мені треба вже це дерево. Доробити. Тому що. Отак. Бо я так сказав. Але. Так, коротше. У мене є один заборчик, навіть три. І раз. І, коротше, мені ще треба глину. Це глина? Ні, це пісок. О, там глина, я бачу. Так, поїхали. Тут попали. Давайте добудемо таку глину. Все, я побіг. До побачення. Так, коротше, я конвалію зараз маю поставити в горшок. На пісь. Або ладно, на верстаку. Або ні. Не розумію, що мені краще зробити. Дивіться, ще й факіл забрав. Це безпреділ. Так, коротше. Потім якось зробимо мені штуку. Зараз я собі... І давайте люком прикриємо. І все, люк. Люком прикриємо. І все, красота. Так, коротше. У нас немає другого топлива. То у нас зараз буде залізна кірка. Бо нам хватає тільки на неї. І все. Подожди. Моноидный мужик бородатый. А моноидный мужик бородатый. Так, короче. Уже 30-та хвилина. И зараз, як майстер Майнкрафту, я вам скажу, що у нас є залізна кірка. І на цьому... Наша серія завершується. Всім до побачення, всім до побачення і всім до побачення.